В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На переговорах у Мінську не вдалося домовитися про так зване хлібне перемир'я і обмін заручниками. Про це повідомила прес-секретар представника України у тристоронній контактній групі Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Також протягом тижня ухвалять рішення щодо подальшого демонтажу укріпспоруд поблизу станиці Луганської. Графік знесення має узгодити спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Ще 4 українським морякам, яких захопили у Керченській протоці, висунули остаточні звинувачення. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, загалом звинувачення в остаточній редакції висунули вже 13 українським військовим. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські силовики захопили торік 25 листопада поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Триває візит Володимира Зеленського до Канади. В президента там сьогодні низка зустрічей, зокрема, зі спецпредставником США Куртом Волкером. Напередодні глава держави мав бесіду із канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Про що говорили, розповідає Дмитро Онопченко. Новому президенту України Трюдо приділив майже 2 години для розмови віч-навіч. Про що саме говорили? Політики розповіли, що не закінчили перемовини. Кажуть, багато часу приділили ситуації на Сході. Впевнений, що ми досягнемо реального прогресу тільки політико-дипломатичним шляхом. І врешті-решт змусимо Росію припинити ескалацію, встановити стале припинення вогню, забезпечити розведення сил та звільнення всіх наших українських полонених. Аби посилити Україну і попередити подальшу ескалацію конфлікту, обговорювали військову підтримку. Україна вже зараз у списку тих країн, яким ми можемо постачати зброю. Вже зараз є інвестиції канадських компаній у фабрику в Україні, де вироблятимуть озброєння. І ми будемо продовжувати політику, яка гарантуватиме, що країна отримуватиме підтримку, яка їй потрібна. І це я не тільки про навчання кажу. Безвізовий режим з Україною, ідею якого підтримує багато парламентаріїв і у самій Канаді, теж не обійшли. Це поки мрія, але поговоривши з Трюдо, Зеленський каже, мрія реальна. І перший крок до цього – угода, яку підпишуть найближчим часом, про мобільність молоді. Мені б дуже хотілося, щоб українська молодь могла отримувати тут знання і досвід. Зараз це не так просто зробити. Отримати канадську візу, ви знаєте, так само складно, як дістати квитки на матч НХЛ. Насправді, я розумію побоювання канадської сторони у питання спрощення отримання візи, але думаю, ми знайдемо правильне рішення і зможемо гарантувати повернення нашої молоді додому. Меседжі, озвучені Трюдо, дозволяють зрозуміти, Канада залишається найбільшим союзником України. Її демонструється публічно, причому із розмахом, який може бути тільки тут. Коли на сьогоднішній вечір символ міста, знамениту телевежу у Торонто, розфарбували синім і жовтим. Із Канади Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін. Новини телеканал Інтер. Дніпропетровщиною принісся ураган. Негода вирувала в області кілька годин. У Кривому Розі випав град. Потужні пориви вітру викорчували дерева з корінням. Рятувальники нарахували 80 повалених стовбурів. У місті було частково знеструмлено цілі райони. Аварійники тимчасово відключили газ. Усі служби переведено в посилений режим роботи. Зачепили Дніпро. В середмісті величезне дерево впало на зупинку. Попередньо постраждали 3 людей. Повалені дерева паралізували рух на кількох вулицях. На Харківщині під час навчальних польотів упав тренувальний військовий літак. Інцидент стався в селі Западне Дворічанського району. За штурвалом Л-39 був курсант Харківського національного університету повітряних сил. За попередніми даними, у небі в машини відмовив двигун. Пілот встиг катапультуватися, його ушпиталили в шоковому стані. Літак після падіння загорівся, причини аварії з'ясовує спеціальна комісія. Дитячий табір у Коблово, де отруїлись діти, вже перевіряє Державна продспоживслужба. Фахівці оглянули кухню та взяли низку зразків для проведення експертиз. На це знадобиться кілька днів. Нагадаю, 16 дітей ушпиталили з табору «Салют». Загалом на нездужання поскаржилися близько 40. Починаючи із суботи, один за одним їм ставало зле. Але до медиків вихователі звернулися лише після скарг батьків.
Поліна та ще 15 дітей зараз у районній лікарні. Усі вони тиждень відпочивали в таборі «Салют» у Коблево. Всі різного віку, з різних загонів. Проте симптоми у всіх однакові. Кирилко – один з наймолодших постраждалих в настільки важкому стані, що його довелося помістити в ізолятор. Я біжав, попросив номер вважатого. Номер вважатий, вважати сказав, не дам. Потом моя мама на следующий день позвонила директору, только тогда начали реагировать. Перші хворі з'явилися 3 дні тому, а от викликали лікаря до табору лише в понеділок по обіді. До інфекційної лікарні терміново доправили найважчих дітей. Заподозрили кишечну інфекцію, або у нас, як кажуть, острий гастроентероколит, гастроентеріт. Вот, і 2 пищевые токсикоінфекції. Була у 2 чоловік температура повишена. На утро дітки. Состояние динамики намного лучше. Постраждалі кажуть, харчувалися лише в їдальні та їли смаколики з таборівського магазину. Ось такі кадри сніданку нещодавно виклали діти в інтернет. Це супчик нас кормили, коли нам уже стало погано. Це там картопелька трішки чорненька. Ну, що ще було? І гречка. Діти розповідають, що в таборі не дуже добрі умови. Вікна розбиті, санвузли брудні. Як годують вихованців сьогодні, у їдальні показати відмовилися. Відомо, що одного з кухарів усунули від роботи. У таборі відпочиває понад 300 дітей соціально незахищених категорій. Керівництво закладу своєї вини в тому, що трапилось, не бачить. Кажуть, проблема надумана батьками. Сталося все з 30 червня на 1 липня. На сьогоднішній день, як ви бачите, табір працює в звичайних умовах, згідно плану роботи. Діти на морі, діти займаються гуртковою роботою, є вожацька година, діти себе почувають задовільно. Табір уже перевіряє Держпродспоживслужба. Один із таких моментів, які з'ясувалися при проведенні підобстеження, це саме те, що дітям видавали йогурти промислового виробництва, які надавалися після обіду. Вони не вживали їх на території їдальні, а вони розносились в приміщення і могли потенційно зберігатися без дотримання температурного режиму. Причини масового отруєння експерти назвуть за кілька днів. Табір поки що не закрили. Він працює у звичному режимі. Проте частина батьків уже забрала дітей додому. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер, Миколаївська область. Третій день триває підземна акція протесту на шахті «Гірська» на Луганщині. 12 гірників відмовляються підніматися із 700-метрової глибини через спроби відімкнути шахту від електрики. Кажуть, якщо вимкнути системи вентиляції та водовідведення, підприємство зупиниться. Акція протесту безстрокова. Гірники заявили, що не вийдуть, доки не буде гарантії, що шахта й надалі працюватиме. Утім, складна ситуація не лише на шахті «Гірська». На межі закриття ще кілька вугільних об'єднань. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Бойко. Підняли всіх, кого знайшли на роботі. Президента нет, прем'єр-міністра нет. Нашли міністра, який там завірив нас, що все буде нормально, тому що, що взагалі відбувало, треба розуміти. 4 руководителям угольних об'єднаній не підписали договори о поставці електроенергії під предлогом, що у них є старі борги. І в итоге отримали всі шахти предупреждення об відключенні навіть насосів по відкачці води. Якщо, не дай Бог, якась шахта буде затоплена з-за цього паралича влади, то після 21 июля будуть відповідати в уголовному плані ті, хто це допустив. Тому ми зараз займаємося цим. Ми підняли всіх, хто має в цьому приймати участь, і будемо слідити, щоб ситуація не вийшла під контроль. 400 кілограмів колумбійського кокаїну вилучили правоохоронці в середмісті Києва. Наркотиків на 60 мільйонів доларів везли через Україну до Західної Європи. У підсумку спецоперації поліція заарештувала злочинну групу, до якої входили громадяни Росії, України, Туреччини, Нідерландів та Великої Британії. Усього 9 осіб. Їм загрожує до 12 років в'язниці. В українському сегменті організатор затриманий, він один із тих, який арештований. До речі, співорганізатор – громадянин Російської Федерації, який мав ідею легалізуватись у нас в державі. Це поки все, що я можу сказати, але це міжнародний канал, міжнародний синдикат.
На Дніпропетровщині затримали групу осіб, які зберігали та виготовляли зброю у своїх квартирах та гаражах. Під час обшуків правоохоронці знайшли пластит, тротил, півкілограму пороху та чималий арсенал зброї, 4 пістолети, стільки ж револьверів, гранати, магазини до автомата Калашникова і майже 300 набоїв різного калібру. Усе передали на експертизу. І зараз вирішують питання про оголошення зловмисникам підозри та обрання запобіжного заходу. У Рівному зоозахисники натрапили на приватний будинок, де вишталися голодні, занедбані тварини. Всередині знайшли мертвого пса. Кажуть, власники знущаються із собак. Що насправді там коїться, з'ясовували мої колеги. Це відео виклали в мережу зоозахисники. У захаращеному приміщенні бігають собаки. Ще один пес лежить на підлозі. В будинку мертва собака. Слідів насилля як такого там не видно, але собака не з голоду вмерла, тому що вона в нормальному стані, шкіри, кості. Замордованих і голодних псів знайшли ось у цьому приватному будинку в Рівному. Хвіртка зачинена, подвір'я завалене сміттям, мішки з непотребом усюди. На оборону помешкання стають собаки. На так званий концтабір для тварин зоозахисники натрапили випадково. Шукали загубленого алабая. Кажуть, побачили його в будинку. Переконані, більшість ув'язнених псів – породисті. О, собаки, бачиш, виглядають? Диви, там їх ма. Дивися, похоже, теж на якусь лайку чи на лайка чи хаски. Тут мешкають два брати. За словами сусідів, чоловіки зловживають алкоголем. Це третій рік таке. Я думала, що вони будуть топити, перебирати його, ну, дещо утилізувати, а дещо десь може, бо там пічки є вдома. Але бачу, що воно так складується. Поряд розташований дитячий майданчик і багатоповерхівка. Люди кажуть, через граї собак бояться ходити вулицею. Я так особо не придивляюся, але як ідемо, бо дітей завжди водимо в школу, в садок, то каміння з собою беремо, бо вони так разі, вони, ну, лежать, але моє так різко хоп і не кинулись. Щоб дізнатися, що ж коїться всередині, зоозахисники викликають поліцію. Проте зайти в будинок правоохоронцям не вдається. Якщо не зможемо знайти власника, тоді буде братися мотивоване рішення суду і працівники поліції зможуть проникнути на територію. Зоозахисники кажуть, тварин викрадають або підбирають тих, які вже загубилися. Як знайти управу на горе мешканців, не знають. Бо штраф за неналежне утримання тварин мізерний – близько 50 гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Півсотні людей загинули у Нігерії внаслідок вибуху бензовоза. Ще близько сотні з опіками опинилися в лікарні. Автоцистерна перевернулася, і місцеві позбігалися, щоб набрати палива. Аж раптом прогримів вибух. Пожежа охопила також сусідні будівлі та автобус, що проїжджав поряд. Авіаудар по передмістю Триполі зруйнував центр для утримання мігрантів. Загинули щонайменше 40 людей. Близько сотні постраждали. У притулку перебували біженці з Африки та країн Близького Сходу. Наліт здійснили сили лівійської армії під командуванням фельдмаршала Халіфи Хафтара. Він обіцяв розпочати бомбардування після невдалої спроби захопити лівійську столицю. З номінаціями на ключові посади в ЄС визначилися європейські лідери на позачерговому саміті. Виконавчий орган Єврокомісію очолить представниця Німеччини Урсула фон дер Ляєн. Перша жінка на цій посаді та близька соратниця Ангели Меркель. Виконувача обов'язків глави МЗС Іспанії Жозепа Бореля висунули на посаду головного дипломата євроспільноти замість Федеріки Могеріні. Очільником Європейської ради пропонують обрати прем'єра Бельгії Шарля Мішеля. Директорку МВФ Крістін Лагард номінували на посаду президента Європейського Центробанку. Усі ці кандидатури ще мають затвердити євродепутати. Характер міста у відеокадрах. Молоді режисери та аматори з різних куточків країни створили понад 300 відеоробіт про свої улюблені міста. У кількох хвилинах усі родзинки життя містян від Одеси до Львова, від Карпат до Харкова. Чи вдалося учасникам передати характер міста через екран? Бачила Анастасія Старовойт. Київ хіпстерський. Одеса, вона у атмосфері. Це як Одеса, але мала. Це як, знов таки ж, майже Одеса, але менше туристів. От, це відпочинок, це сонце, це доволі повільно, це фрукти, це яскраво, це смачно.
Життя мільйонів очима одиниць. Той, хто вміє спіймати в об'єктиві яскраві моменти та людські емоції, виборює звання найкращого. Нікіта – один з учасників. Його конкурсна робота про характер столиці. В Києві ти можеш бути будь-ким. В принципі, незалежно від того, в якому місті. Бо в моїй роботі самого Києва немає. Тут кадрів там, з дрона, як ми летимо над Майданом Незалежності, такого ви не побачите в моїй роботі. Я б хотів показати Київ від людини. Хто людина в цьому місці? Поряд з досвідченими режисерами на конкурсі змагаються й аматори. Розповідають, у роботі керувалися переважно емоціями. Мені дуже подобається замічати все вокруг і робити щось таке особливе, якісь особливі кадри, які передають іменно атмосферу. І мені дуже подобається знімати іменно людей і передавати якісь емоції людей. Тому емоції міста мені було, ну, мені дуже подобається передавати емоції міста. Конкурс проводять уперше і не як змагання, а радше як соціальний проект, учасники якого мають змогу себе реалізувати. Людина може мати потужний талант, але просто немає можливості, немає коштів або немає підтримки, щоб його показати. І це була чудова можливість, чудова площадка для демонстрації своїх талантів. І друга велика соціальна мета. Я навіть говорю, і в мене от великі мурахи просто по шкірі, тому що друга велика соціальна мета – це продемонструвати красу наших міст та містечок. Конкурсні роботи оцінювали професіонали. Побачила, що є дуже-дуже цікаві креативні ідеї, молоді люди, які зняли дійсно з такою любов'ю до свого міста ці роботи. Для мене були особисті критерії, за якими я обирала. Я була приємно здивована рівнем робіт. Вони були професійно зняті в основному, були, звичайно, слабкіші, але вони все одно були на рівні. У кожній категорії лише 10 фіналістів. Переможець конкурсу дістане не лише безцінний досвід, а й шанс місяць навчатися в одній з найкращих кіношкіл світу – Нью-Йорк Фільм Академі. Анастасія Старовой, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал «Інтер». Масштабна лісова пожежа вирує на півночі Німеччини. Вогонь охопив 430 гектарів, зокрема і колишній військовий полігон. Уже евакуювали 1000 людей з 4 населених пунктів. Дим видно за багато кілометрів, а запах горілого відчувається навіть у Берліні. Попередньою причиною пожежі називають підпал. Жителі Джакарти подали до суду на владу через рівень забруднення повітря. У червні столиця Індонезії очолила рейтинг найзабрудненіших міст світу, минувши за цими показниками Нью-Делі та Пекін. Позов спрямований проти президента країни, а також міністрів охорони здоров'я, внутрішніх і закордонних справ та мерів великих міст. Так екоактивісти сподіваються змусити владу вжити дієвих екологічних заходів. Найбільша в світі сонячна електростанція запрацювала в Арабських Еміратах. На виході за повною потужністю вона вироблятиме понад 1 гігаватт електроенергії. Для порівняння, найбільший такий об'єкт у США має удвічі меншу потужність. За попередніми підрахунками, понад 3 мільйони сонячних панелей забезпечать електрикою майже 100 тисяч людей, а також знизять викиди вуглекислого газу на 1 мільйон тонн. На цьому у мене все. Дивіться наступний випуск новин о 12:00 з Олександром Васильченком. А я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.